Третій рік поспіль у Покровську активно працює програма «200-200-200». Вона була запроваджена за ініціативи покровського міського голови, а нині народного депутата Руслана Требушкіна, та підтримана депутатами міськради, щоб жителі мали змогу самостійно обирати пріоритети в роботі з благоустрою на своїх вулицях. У місті Покровську традиційно працює програма «200-200». Ми продовжуємо виконувати заявки наших жителів. В этом году большая их часть направлена на ремонт отмосток, тротуаров, на отсыпку дорог частного сектора. Однако есть традиционное для города направление – это детские площадки. На этой неделе мы получили элементы детских и спортивных площадок. Теперь раздаем их жителям для того, чтобы в ближайшее время вместе с ними делать наш город все более красивым и уютным. Житлово-комунальним відділом було організовано розвезення елементів дитячих та спортивних майданчиків у різні частини міста. Таким чином, план з виконання заяв жителів на встановлення гойдалок та тренажерів на 2019 рік було успішно виконано. Сьогодні ми розвозимо як і частний сектор, так і мікрорайони. Закриваємо повністю програму 200-200. В програмі во время голосування жителі просили доукомплектувати спортивні дитячі елементи на площадки, тому ми веземо все згідно заявок, то ли тренажери, то ли качельки. Цього дня першою адресою став мікрорайон Південний. У дворах трьох будинків вже кілька років красуються дитячі майданчики. Проте за заявками жителів було завезено ще новенькі гірки та тренажери. По заявкам жителей 5-6 дома 1А мікрорайону Южний вибрали качелі, комплекси ігрові. Дуже радують те, що жителі цього округу приймають рішення в установці самостійно цих ігрових комплексів, допомагають тим самим своїм дітям. Большое спасибо, що є такі ентузіасти. Жителі дуже задоволені програмою 200-200-200, адже завдяки їй вони можуть самостійно обирати та придбати те, що для них є першочерговим. Спасибо і депутатському корпусу, і міській владі, які предоставили таку чудесну горку нашим діткам. Діти будуть раді і будуть різвитися на горці і на дитячій площадці. Наша площадка користується спросом, оскільки у нас йдуть діти з 2-ї школи, з дитячого саду, і постійно тут дітей завжди дуже багато. Ми дуже благодарні всім, хто нам дав таку красоту. У нас дуже багато діток, і всі йдуть сюди гуляти до нас. Дуже велике спасибо. У дворі будинку номер 6 люди одразу почали встановлювати нові елементи на вже існуючий дитячий майданчик. Продовжується реалізація програми і на 7-му окрузі, зокрема на дитячому майданчику по вулиці Трудовій. По вибраним пріоритетам жителів привезли гімнастичний комплекс «Юніор» і спортивний комплекс «Орбітрек». Будемо встановлювати елементи, додавлені до дитячої площадки. Сподіваюся, тепер будуть на цю дитячу площадку ходити не тільки батьки з маленькими дітьми, але й підлітки, і самі батьки будуть займатися спортом, оздоравлюватися. І також ще додамо дві лавочки, де можна буде відпочити. Доки на вулиці ще сяє сонечко, діти зможуть провести осінні канікули з користю та гарним настроєм. Виділили на дитячу площадку, виділили спортивний комплекс. Хотілося б ще. Пожалуйста, приїжджайте, привозите, будемо з радістю ставити. Місцеві жителі дуже довольні, діти довольні. Якщо у нас є час, ми завжди тут весело граємо, дружно завжди. Ми любимо кататися на каруселі. Наступними власниками нових тренажерів стали жителі округу номер 8. Квартальна згадує початок року, коли під час зустрічі в рамках програми 200-200-200 жителі обирали пріоритети, а тепер планують день, коли будуть встановлювати отримані елементи. С каждым годом добавляются по программе 200 качелей. И в этом году мы решили сделать не только для маленьких детей, но и более старших детей. Решили добавить гимнастический комплекс «Спорт». В дальнейшем планируем, нам очень нравится эта программа, жителям очень нравится. Програма 200-200-200 діє вже не один рік і дає все більш плідні результати. Її головна мета – зробити місто гарнішим та комфортнішим для життя. Досягається це шляхом спільної роботи влади і мешканців. І така співпраця має продовжуватись.